Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Студія Плюс», в якій ми не лише обговорюємо важливі соціальні проблеми, а також намагаємось покращити вам настрій. І розпочнемо традиційним історичним флешбеком – аж 1492 роком. Адже саме тоді, 1 серпня, відбулася перша традиційна згадка про запорізьких козаків. А говорилося там так – в низов'ях Дніпра козаки взяли на абордаж турецьку галеру і визволили з неї невільників. Саме після цього випадку турецький хан Менглі Гірей почав жалітися литовському князю Олександру I на дії запорізької ескадри. Також цього дня, у 1498 році, мандрівник Христофор Колумб вперше ступив на землі континентальної Америки. Однак він тоді ще не знав, що це Америка, і назвав саме цю землю Ісла Санта, як святий острів, і проголосив його власністю Іспанії. Також цього ж таки дня, у 1578 році, розпочалася одна з найбільших арктичних експедиції. Англійський мореплавець Мартін Фробішер на 15 кораблях відправився у таке собі дослідження і вивчив тоді Арктичну Канаду. Також цього дня офіційно вважається, що кисень був відкритий. Цікава річ, що киснем ми з вами дихаємо, однак його іноді потрібно також створювати штучно. Його дослідженням зайнявся хімік Джозеф Пріслі. І 1 серпня 1774 року шляхом розкладання оксиду ртуті він дослідив його, саме дослідив, як його створювати. І це було надзвичайно просто, адже ртуть він помістив у закриту посудину, на яку потім направляв сонячне проміння за допомогою величезної лінзи. І так собі з'явився штучний кисень. Також цього таки дня, в 1876 році, Колорадо стає 38-м штатом Америки. До Америки ми поки що не дістали, а от подорож Європою – це запросто. Тому пропонуємо вам подивитися, як наші колеги подорожують Європою і розповідають про це цікаві відомості. Євросоюз. Останнім часом ця тема не сходить із вуст українців. Хтось боїться його неначе вогню. А хтось чекає на нього, як на манну небесну. Але ніхто не знає, чи правда там так страшно або так класно, як малюють. Отож, ми хочемо розібратися у цьому, дослідивши шлях до ЄС тих країн, які ще не так давно перебували у так званому радянському соцтаборі. Наша чергова зупинка – сусідня Румунія. Все немножко неопрятно и расхлябано, почти как в Украине. Но, в отличие от Украины, Румыния твердо стала на путь евроинтеграции и движется совершенно другим курсом. Сьогодні у випуску. Пілюля від самотності. Скільки коштує старість в Румунії? Це приблизно 150 євро або 80% пенсії. На чужих хлібах. Чому Європа так щедро годує Румунію? Це збільшує його вплив, потужності, ринок, а також вимовує недоброзичливих сусідів. Нові Ейнштейни. Або як Євросоюз взявся за румунський розум? Румунія стає вагомим гравцем у світовій науці. Перед нами дом социального обеспечения для людей с особенными потребностями. Здание было построено где-то в 30-х, а затем за деньги Евросоюза его реконструировали. И сегодня здесь тепло, хорошо и приятно. Ідея реорганізації будинку для літніх людей виникла у Ради нашого повіту. Без грошей Євросоюзу її ми навряд чи провели б. Але щоб отримати гроші ЄС, спочатку довелося попітніти. Цілих 3 роки пішло на розробку проекту. Будинок перестарілих у маленькому повіті Ільфов у передмісті Бухаресту мав бути не гіршим за подібні європейські заклади. У
Якщо раніше центр мав 450 квадратних метрів, то зараз 1800. Але кількість пацієнтів залишилася така сама. Раніше в одній кімнаті мешкало по 7-10 людей, а зараз не більше 4. Раніше не було психолога, європейського рівня медобслуговування і сучасної техніки. Здесь совсем не так, как в украинском доме престарелых. Чисто, уютно, спокойно. К стенам прикреплены специальные поручни для того, чтобы было легче передвигаться. А двери обозначены значками различного цвета. В данном случае зеленый обозначает, что люди в этой палате могут передвигаться самостоятельно. Наразі у центрі мешкають 49 інвалідів, які потребують особливого догляду. Тому тут позмінно працюють майже 30 фахівців. Медичне обслуговування надається цілодобово, 24 години на добу. До того ж, центр надає проживання, триразове харчування і всі потрібні медикаменти. Знімати дом престарілих нам запретили по етичним соображенням. Но люди там охотно общаются с журналистами. Одна из женщин говорила свободно по-английски, рассказала о том, что приехала сюда, потому что потеряла свой дом, потому что у нее нет близких. И здесь она живет в довольно нормальных условиях. Ей хорошо, тепло, у нее есть общение. Она может, когда ей грустно, пообщаться с психологом. Для них дуже важливо знати, що я тут присутня. Літні люди особливо емоційні. Їм потрібна елементарна увага і співчуття. Та відкривають двері до центру не безкоштовно. Ті, у кого є пенсія, платять за перебування у нашому закладі 620 лей щомісяця. Це приблизно 150 євро або 80% пенсії. Ці гроші плюс бюджетні кошти забезпечують румунським пенсіонерам європейську старість. І вона тут, повірте, в радість. Вчило то, як вони сиділи на кухні і грали в якусь настільну гру. Коли ми зайшли, некоторі з них були паралізовані, некоторі з очевидними признаками якоїсь страшної болезні. Но все они махали, здоровались, и создалось впечатление, что, ну, в общем-то, все, жизнь продолжается. Без допомоги ЄС такий рівень сервісу по відношенню до літніх людей просто неможливий. До слова, євронаглядачі тут – часті гості. Я навідуюся сюди мінімум раз на місяць, бо Єврокомісія перевіряє, чи всі гроші використані за призначенням, а я ще й перевіряю, чи дотримуюся тут необхідних стандартів. Але знаєте, найбільша нагорода для мене інша. Коли я приїжджаю сюди, то бачу усміхнених людей, які кажуть мені «Дякую, що ви це зробили». Дом престарелых, который нам очень понравился, потому что там все было сделано хорошо, толково и правильно, на самом деле не соответствует новым веяниям в Европейском Союзе. ЕС считает, что человека лучше не вырывать из его реальной среды, а обеспечивать ему нормальные условия для того, чтобы он жил дома вместе со своими близкими и соседями. Например, посылать к нему сиделок или давать каких-то социальных работников, но делать так максимально, чтобы он жил нормальной, обычной жизнью. Наразі Європейський соціальний фонд підтримує прагнення щодо передачі догляду за літніми людьми саме місцевим громадам. Ми хочемо, щоб ці люди не випадали з соціуму. У перший період свого членства з 2007 по 2014 рік країні було виділено 19 мільярдів євро. Це без врахування грошей, які пішли на підтримку сільського господарства. Сьогодні ми можемо говорити про мільярди євро, які ще може залучити Румунія. Утім, залучити мільярди – не річку перейти. Потрібна чітка координація та контроль над коштами. Саме тому у 2013-му у Румунії створили Міністерство європейських фондів. Відсутність координації, наче пробка у пляшці, затримувала прихід до нас євросоюзівських грошей. Отож, ми розробили і запропонували Єврокомісії напрямки використання коштів для того, щоб зменшити розрив між Румунією та іншими країнами ЄС. Звернутися до фонду можуть не лише держустанови, а й приватні компанії, або просто громадяни, які готові розпочати справу з нуля. ЄС усім охочим дає шанс, та ще й гроші повертати не треба. Звісно, існують певні правила, як отримати ці гроші. І даються вони не просто так, а для того, щоб створити нові робочі місця та активізувати економічну діяльність.
Завдяки фондам у Румунії будують ферми, виводять місцеві компанії на міжнародний ринок, отримують освіту і дають зелене світло соціальним ініціативам. Політика Євросоюзу полягає у розширенні. Це збільшує його вплив, потужності, ринок, а також вгамовує недоброзичливих сусідів. Утім, звичайних румунців більше хвилює вміст власного гаманця, а не європейська стратегія. Комунальні тарифи зросли, а наші зарплати залишились на тому ж рівні. Але я так собі думаю, якщо у нас тарифи такі, як в ЄС, то і зарплати мають бути схожими. Справді, у людей ще недостатньо грошей на необхідні щоденні витрати. Але це не через євроінтеграцію, а через економічну кризу. Нам довелося урізати зарплати людям і підвищити податки. Тим не менш, колись бідна посткомуністична Румунія давно обігнала незалежну Україну. Небольшой пример для того, щоб оцінити, наскільки румуни живуть лучше, ніж українці. Средняя зарплата в Румынии 1700 лей. Средняя цена отборного мяса 20 лей за килограмм. То есть на среднюю зарплату можно купить 85 килограмм мяса. В Украине средняя зарплата 3500 гривен. Средняя цена отборного мяса 90 гривен. То есть можно купить порядка 40 килограмм. То есть выходит чисто арифметически, что в Румынии люди живут в два раза богаче, чем в Украине. А тепер тут ще вдвічі швидше почне розвиватися наука, адже Євросоюз узявся за реформи і в цій галузі. Ми 15 років мріяли, що колись зможемо приймати експертів світового рівня у себе. Вже 8 років існує європейський проект, у рамках якого було вирішено створити 3 центри у країнах Східної та Західної Європи, адже у Румунії завжди була добре розвинена ядерна, а також лазерна фізика. Мекка румунських науковців – Національний інститут фізики та ядерних технологій «Хорій Холубей». Ось тут, в цьому маленькому неприметному здании, люди займаються великими справами. Наприклад, тут розроблялася частина адронного колайдера. Чим вони тут займаються ще, ми зараз з вами узнаємо. Колись тут працювало понад 200 фахівців, зараз 60. Адже більшість фізиків-ядерників переїхали на роботу до Німеччини та Сполучених Штатів. Там бути науковцем вигідно. Зарплатня від 1000 до 5000 євро на місяць. Тим не менш, виїхали не всі. І тепер тут вирує життя. Центр ядерних исследований снимать можно не везде, потому что это ядерный объект, и люди там занимаются очень серьезными, иногда даже секретными вещами. На перший погляд тут лише купа дротів та комп'ютерів, а насправді це десятки мільйонів доларів, вкладені у великий проект. За моєю спиною йде грандіозна стройка. Здесь будет располагаться самый мощный лазер в мире. Простыми словами, это устройство, на котором будет исследовать, как разгонять частицы. А затем эту технологию будут применять в медицине, например, для лечения онкологических заболеваний. Ми, напевно, і не побачили б цю роботу, якби не гроші ЄС. І окрім того, що тут проводитимуться наукові дослідження, згодом планується надати доступ і приватним компаніям. Отож, ми ще й підтримуємо економіку нашої країни. Євросоюз надав великі можливості, але лише тим, хто справді того хоче. Ми переконалися у цьому на прикладі сусідньої Румунії. Наступного разу ми продовжимо розповіді про те, як членство в ЄС змінило життя інших європейських країн. Далі буде. На День незалежності України в долині Троянд відбудеться перший український фестиваль тімбілдингу, завдяки якому один із черкаських проєктів отримує фінансування для розвитку свого соціального задуму. Тож сьогодні ми поспілкуємося з його організаторами. Це Оля Касьянова, організатор його, а також Світлана Білокінь, менеджер фестивалю. Вітаємо нас у студії. Ми тебе вітаємо, Володя. Ну, відразу виникає запитання, чому от ви задумали створити такий собі фестиваль? Ми з радістю розкажемо про фестиваль «Саме челлендж». Ти не сказав назву, ми хочемо задекларувати всім, що 24 серпня ми вас чекаємо на літньому фестивалі, який присвячений нашій маленькій українській незалежності, 25-й річниці. І фестиваль тімбілдингу – це фестиваль командотворення. Нам дуже важливо було в цьому році спробувати показати на День незалежності не тільки, як у нас люди співають, і концертну сцену, не тільки як у нас люди їдять, і розташувати майданчики з їжею. Так, зазвичай, проходять у нас всі масові заходи, здебільшого. Нам дуже важливо було показати, що Черкаси – це одна маленька команда, яка може робити зміни у Черкасах. А от чи важко взагалі стартувати першими з такою задумкою? Нам важкувато стартувати, тому що ми спочатку цю ідею роздивлялися як маленький проект,
який пов'язаний з бізнес-структурами, і хотілося, щоб це був просто тімбілдинг між черкаськими бізнес-командами. Але так сталося, що нам мерія довірила провести цей захід 24 числа, і у нас було всього і є 3 місяці на підготовку фестивалю, який, в принципі, готується впродовж року. У нас дуже невеличка команда, в команді там буквально такий костяк – це 3 особи і багато волонтерів, але насправді такі проекти вони робляться набагато більшими командами за набагато більший термін. Тому що буде 24-го, якоюсь мірою для нас теж поки невідома штука. Ми просто впевнені, що з нашим максималізмом ми зробимо гарно. Але віримо, що черкащани підтримують просто саму ідею. Як взагалі зібралася така команда от активних людей? Як долучилися до цього проєкту? Ну, наприклад, я можу про себе сказати, і я знаю, що за спиною, за моєю спиною таких само багато ведучих, і співаків, і творчих людей, які так само подумали, як і я. Просто поспілкувавшись з Олею, почувши її ідею, і ти розумієш, що, ну, це класно, і це варто підтримати, і ми всі на такому ентузіазмі, всі просто з доброї волі, як то кажуть, підтримуємо її. Просто, ну, по-перше, що особисто я, ну, довіряю. Я довіряю Олі, я знаю, наскільки в неї креативна голова, наскільки в неї думки, оці ідеї, і просто хочеться підтримати, і хочеться дійсно зробити щось нове для нашого міста. Я знаю, що Оля це зробить, ну, а ми їй допоможемо. Наскільки вже нині зареєструвалася команд для такого проєкту? Ми так сподівалися, що класно було б все прив'язати як режисери до цифри 25. 25 років незалежності, давайте подамо 25 команд для тімбілдингу для участі, давайте зробимо 25 соціальних проєктів, 25 тисяч будемо вручати грант від бізнесменів. Але життя підказує, воно трішечки щось шепче, і, мабуть, воно просто подає знаки нам. На даний момент у нас зареєстровано до 15 команд, і ми розуміємо, що, можливо, для механізму реалізації такого крутого тімбілдингу, а це 25 локацій, можливо, нам і варто буде зупинитися десь на 15-20 командах. Наразі це дуже потужні черкаські підприємства, і я можу сказати, що це команди з таким прогресивним мисленням, тому що вони не просто будуть брати участь у 4-5-годинному спортивному змаганні. Це дійсно там виснажливо, це дійсно важко, це дійсно треба подолати себе, свій дух, вони ще будуть робити те, що зазвичай не робиться. Вони роблять внесок грошовий для того, щоб реалізувати одну з ідей простих черкащан. Ідеї для покращення життя в місті Черкаси. І насправді, ну, оцей фактор набагато більш важливий, ніж просто участь у спортивному заході. Ми дуже дякуємо тим командам, які розуміють, наскільки важлива ця комунікація між бізнесом і соціально активною громадою. Ну, і хотілося б, може, вже коли зайшла мова про команди, командоутворення, хотілося б звернутися до нашого бізнесу. Ось, можливо, ви ще не чули або роздумуєте, чи взяти участь, чи є у вас ці 2000 гривень, там, чи, ну, щоб зробити цей внесок. Ми запрошуємо вас, робіть і долучайтеся, адже це дуже цікаво буде. І ви потім, там, пройде півроку чи рік, ви будете цим гордитися, що ви стали частинкою нашого фестивалю і зробили, ну, дуже корисну справу для нашого міста. І ми свого боку обіцяємо, що буде дуже весело і потішно для вас, для вашого підприємства, ну і на все місто ви також станете гарними і активними. На що взагалі потрібно, аби зареєструвати команду? Дуже просто. Насправді, мабуть, в місті, де живе 300 тисяч населення, не складно знайти Ольгу Касьянову, Світлану Білокінь. Можна просто перетелефонувати. Це найпростіший шлях після того, як подивиться програму. Будь ласка, набирайте нас, якщо ваша команда дійсно має 5 сильних, активних людей, які готові завзято пройти випробування, які, можливо, готові позмагатися за титул найкращих і вручити той грант від цієї громади, будь ласка. І отримати подарунки. У нас, до речі, так вже активні, гарні подарунки є для і учасників, і переможців. Да, вони символічні, але класні. А щодо самих локацій, що ж це буде за випробування для команди? Ми переглянули дуже багато тімбілдингів. Ми підготувалися
Я скажу, завдяки одній з черкаських потужних компаній підготувалася дуже класно, підготували інструментарій до цього тімбілдингу. Це будуть от такі трешові речі, повсти, карабкатися десь грязюка, лізти нагору, на тролей спускатися на мотузках. Це будуть розумові якісь випробування, тому що важливо, щоб бізнес показав не тільки чк-чк-чк, а ще й чк-чк. Ну, взагалі-то вони будуть різні – психологічні, творчі і спортивні. Тобто, а спортивні, якщо я вже розумію, то їх будуть контролювати якісь судді, так? Тобто, хто суддями є цього заходу? За кожною локацією буде закріплений волонтер. Звичайна черкаська людина, яка сказала, я готова стати командою саме челендж, її частиною. Вона проходить навчання, її тренують. І на цій локації вона працює з усіма командами. Вона і є одним з суддів з 25-ти. 25 суддів буде. Тобто всі разом вони будуть оцінювати кожну команду. Правильно. А чи є якісь вже аспекти, за якими вони будуть оцінювати, якісь категорії? Все просто. Це випробування на швидкість. Потрібно дуже злагоджено працювати на кожній з локацій. Настільки злагоджено, щоб ви показували найкращий результат часу. Ну, а чи якісь вже там виключення є, за які там каратимуть команду або забратимуть час? Система штрафів, вона працює краще за все. Звичайно, ми будемо робити обрізання. Ну, додаткові секунди буде отримувати команда за порушення правил. Але доповнити хотілося б, та команда, яка матиме найпотужнішу підтримку ось своїх вболівачів, вона навпаки отримуватиме додаткові бали, і це також вона їх може використати чи на відпочинок, чи просто вони якби будуть відніматися, і вона швидше пройде свою дистанцію. Насправді цікава взагалі задумка. Щодо патріотизму, чи буде щось, оскільки це ж дійсно така річниця, чи використовуватимете ви щось з патріотичної тематики у цих випробуваннях? Я скажу просто від себе, дуже суб'єктивно, Володю, я взагалі не знаю, що таке використовування патріотичної тематики. Я дуже багато провела за своє життя заходів, і я знаю, що таке говорити гарні промови, махати прапорами жовто-блакитними, але я знаю і людей, які, можливо, не носять жовто-блакитну стрічку у волосі, але вони роблять дуже багато для міста. І мені здається, що оцей захід, він в цьому плані буде показовий. У нас, можливо, не буде рушниками обвішана сцена, але у нас буде те, що насправді повинно бутувати незалежність. Це люди, які не скиглять, а які працюють на те, щоб щось змінювати. І це звичайні люди, розумієш? Це ж не депутати, або там ми не чекаємо щось там від влади. Ми просто робимо самі. І виявляється, це дійсно уже у свідомості багатьох черкаських людей є, що не у нашому зовнішньому вигляді, не тільки у нашому зовнішньому вигляді, не тільки у піснях, не тільки і так далі, а ще у наших справах. Саме так, щоб дійсно, аби якимось активним таким духом, енергійними якимись силами зробити щось хороше, а не просто показувати і кричати, що я там патріот і так далі. Mm-hmm. Наступна цікава річ, що фестиваль включатиме 5 різнопланових подій. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше, кожну з них. Так, ну про одну вже, про один, так, це 5, це фестиваль, якому 5 фестивалів. Про один ми, в принципі, щойно поговорили, це є сам тімбілдинг, де, ну, якби, поки що заплановано 25 команд, а там вже як скільки набереться, ну, сподіваємося, що все-таки їх буде 25 цих команд, змагаються за перемогу в тімбілдингу. Потім паралельно працюють ще 4 фестивалі, і один з найголовніших фестивалів, в принципі, на якому вже і говориться про те, що ми акцентуємо увагу на те, що ми робимо для нашого міста і що ми показуємо для нашої країни. Ось це фестиваль «Черкаси, я це роблю», де 25 соціальних ініціативних груп будуть представляти свої ідеї для покращення нашого міста. Тобто кожна з цих ідей, якщо її розвинути далі, вона буде прикрашати наше місто, удосконалювати наше місто. Ось. І протягом всього дня буде це окрема локація, де будуть ці проекти себе презентувати. Тобто кожен із жителів нашого міста, гуляючи на нашому фестивалі, він може зайти в цю локацію, ознайомитися з усіма 25 проектами і проголосувати, надати комусь один з голосів, тому що в кінці вечора також буде якби визначатися і переможець глядацьких симпатій, скажімо так. Ось. І, ну, і звичайно ж, один буде грант із бізнесу, який буде вручатися переможцю, ну, якби
бізнес, кому надасть свою першість, вручить йому свій цей грант призовий на його розвиток. Ось, це один фестиваль. Потім також ми подумали про дітей, і не тільки про дітей, про їх мам, про їх тат, про їх бабусів. Буде дитяча локація, окремо «Розумаріум», вона називається. Це трошки інша форма, це не те, до чого ми вже звикли на будь-якому фестивалі, на будь-який День міста чи на День незалежності. Це нова форма відпочинку для дітей. Ось, це я так по-своєму скажу. Там не буде батутів, там не буде оцих стрілялок різних, там будуть досліди, оці всі зриви, там щось буде горіти, щось буде палати. І я переконана, що туди буде цікаво не тільки дітям піти, а там і тато з мамою будуть казати, ну чого воно горить, ну чого воно димить. Ну, суть чого саме «Розумаріум», чого саме така, ми таку вирішили локацію, щоб діти, в принципі, і чогось навчилися. Ну, знову ж таки, і дорослі. І, можливо, навіть дали багато відповідей собі на... Не тільки в енциклопедії почитали, а й побачили, як в житті там... Я не дуже хімік сильний, не буду там розказувати про хімічні взриви, ну як там один хімічний елемент поєднується з іншим, і тут, да, це Оля нас хімік. Ми називаємо насправді в цю локацію дитяча лабораторія розваг. Якщо це лабораторія, то це безумовно те, що каже Свєта, це досліди, це експерименти, що дитинка може зробити ручками. Насправді це теж дещо по-новому, ніж завжди. І ми б хотіли, щоб тут були творчі експерименти, і вони будуть музичні експерименти. Тут будуть експерименти з фізики, з медицини, з хімії. Від малечі – це безпечні досліди, їх буде курувати спеціаліст з хімії. Ми б дуже хотіли, щоб ви прийшли обов'язково і подивилися, тому що дітям у нас присвячена така дуже величезна територія. Це вже, по суті, три таких фестивалі. Так, це три фестивалі. Далі, звичайно, Їжа. Ми не могли цю тему минути, але якщо ми сподіваємося, що якщо ви приходите з сім'єю, на фестиваль перший такий масштабу і такого значення для нашого міста, ви хочете гуляти там цілий день. Вам треба буде поїсти і трішки відпочити, так? Є наш чудова локація їжі. Це фестиваль вуличної їжі «Пікнік на узбіччі». Ми називаємо її «Смачна погулянка». «Смачна погулянка», так. Тому що там можна смачно погуляти, якби логічно. Ось, там будуть представлені дуже цікаві люди. Не просто там ресторани всі виїхали і представляють вже те, що ми і так знаємо. Ось, там будуть такі особливі, так би сказати, кухарі, поварі, нестандартні, так, люди, які люблять готувати їжу і будуть демонструвати трішки, можливо, незвичні страви для нас, можливо, деякі і звичні, але вони там покажуть, як це готується. Ось, це буде, то знову ж таки, трішки по-іншому смачно. І по-новому. Ось. Ну, і, звичайно, там буде і для дорослих, і для діток. Тобто, також на всі смаки, але без алкоголю, так? Звичайно. У нас, слава Богу, вся зона паркова зараз, вона вільна від алкоголю. І всі фестивалі, які зараз відбуваються, вони ж відбуваються за мінусом. Це 2H5OH. І ми можемо радіти з цього. У нас буде кава, у нас буде кондитерка, у нас будуть традиційні шашлики, у нас будуть вареники, у нас буде і куліш козацький, у нас буде і здорова їжа, фудхакер буде. Ми хочемо, щоб все це поєднання, воно заграло і в новому інтер'єрі. Зазвичай у нас виїжджають на фестивалі окремі локації, торгівля така хаотична. Ми хочемо створити це як окремий простір, як таке узбережжя, пікнік на узбіччі. Люди йдуть собі, як Свєта мріє в Одесі. Їдять собі, сідають на травку, їдять, відпочивають. Ми хочемо, щоб все було максимально культурно, комфортно. І будемо намагатися все це зробити. Ну, я хочу доповнити, що вже з зусиллями Олі, також її помічника Максима, дуже багато зроблено роботи для того, щоб це все мало особливий вигляд, щоб це було єдно, цільно і, знову ж таки, комфортно, без базара. Не хочеться цього, хочеться дійсно, щоб це було по-європейськи, по-сучасному і чисто. Ну, ось так. Останній. Є така цитата: після нас лише сліди.
От, це... Круто було. Да, круто так, було. Потреби, ми безсоніш. Знаємо, що у наших попередників от, хлопці робили гайдафест нещодавно, мабуть, ти був чи чув, і ви були, друзі. Вони розказували, що так, да, сміття, вони намагаються прибирати, але сміття все одно залишається. Ми теж, враховуючи їх досвід, будемо намагатися, щоб все максимально очищувалося. І будемо звертатися до черкащан, будь ласочка, слідкуйте за тим, щоб долина Троянд залишалася чистою після вас. Ну і взагалі весь світ. Краще його оберігати. Щодо самого фестивалю, чи існує взагалі якась програма? Що за чим, як і тими? Ми можемо сказати, що стартуємо ми у найспекотнішу погоду, 12-та рівно, південь, і ми хочемо, щоб ви зрозуміли, з цього моменту починає працювати всі локації. Ви можете вже йти з дому до нас в гості. О 12-й годині починають 4-5 годин бігати хаотично наші бізнесмени долини Троянд щось робити. Дітки вже можуть до нас заходити, їсти вже вас чекають, соціальні проекти вже презентуються, і тренінги «Простір Нова» – це іще один фестиваль, де ми будемо навчати людей з бізнесу, з психології, відповідального батьківства, тик-тик-тик-тик, дуже багато, творчі якісь там тренінги будуть відбуватися. Все це буде працювати з 12-ї. З 5-ї години вечора оці тімбілдинг-локації, вони вже для звичайних людей будуть працювати. Тобто ви зможете там, де не зміг проповзти якийсь депутат або якийсь бізнесмен, проповзти ви. Приходьте, будь ласка, ми будемо чекати. І десь о 20-й годині ми плануємо, можливо, трішечки раніше, зробити концерт. Але у будь-якому разі у соціальних мережах, на бігбордах, афіші ми будемо презентувати програму, ви будете її бачити напередодні перед фестивалем і розплануєте свій день. Так, так само хотілося, просто ми не сказали за окремо цю локацію про лекторії, яка нас буде діяти, Оля щойно сказала, що буде також попередня програма, і ви, шановні жителі, зможете обрати для себе цікаву для вас і корисну лекцію, і прийти це абсолютно безкоштовно, кожна лекція триватиме там до години максимум, ось ці лекції будуть постійно змінюватися, вже в нас дуже багато лекторів, ось тому приходьте, розкривайте себе, пізнавайте, давайте відповіді на ті, ну, на ті питання, які ви не знаєте, можливо, ви завдячуєте чи цим лекторам, лекціям зможете по-новому себе відкрити і чимось собі допомогти. Ну, от я от послухав, дійсно, скільки цікавих речей буде. І за вас запитання, якщо не секрет, де ж знайти от цікавих лекторів, цікавих кухарів, цікавих науковців, аби ось це все задіяти? І зараз барабани дріб та да-да-да-да-да-да-да-да-да в Черкасах! Ну, насправді, от це те, про що ми говоримо. От те, що ти кажеш, патріотична стрічка червона. От давайте просто звикати до того, що в Черкасах настільки всього багато, настільки вже готові люди до нових форматів, що ну просто важко якось традиційним шляхом іти, коли ти влаштовуєш фестиваль. От подивись, скільки зараз фестивалів. Іринка Тітовська організовує зараз «Мама Фест», організовує «Грін Фест», «Гайда Фест» хлопці організовували, можна переходити багато, «Віра Фест». Це фестивалі, які намагаються трішечки здійти з тої колії, яка називається концертна програма. І якось трішечки впливати на свідомість, де знайти лекторів. Та у нас дуже багато людей, які, наприклад, змінюють систему освіти в місті Черкаси. Люди звикли здавати дітей до звичайних шкіл. Є альтернатива, яку створюють самі черкащани. Навчання дистанційного характеру, альтернативна освіта. У нас є такі люди. Люди, які, до яких приїздять з усієї України, наприклад, мамина студія, яку розвивають дівчата, як бути тою правильною, ідеальною мамою, як правильне вигодовування грудне. І багато. Бізнес-тренери, які мають по всьому світу аудиторію на своїх тренінгах, вони безкоштовно до нас прийдуть і ну, будуть ділитися своїм досвідом. Насправді, всі ці тренінги, мабуть, ти знаєш, вони досить дорого коштують. Насправді, так. Тому так. Така і річ. І ми б дуже хотіли, щоб це була можливість 24-го прийти і це зробити безкоштовно. Насправді, якщо задуматися, дійсно, Черкаси – дуже велике активне місто, яке розвивається. Розумію, ще фестиваль не стартував, але чи плануєте ви надалі його організовувати вже в наступних роках? Можна я чесно скажу, як я думаю? От уяви собі, 3 місяці цього марафону, саме челендж,
Літній виклик. Коли я ставлю питання, кому ж той виклик, я думаю, що в першу чергу він не для бізнесу, не для людей, він для мене. Тому що, ну, це дуже важко. Я дуже мало сплю, дуже мало їм, дуже мало бачуся з рідними і дуже мало всього іншого, і в мене не було літа. І я тобі скажу, що тільки коли 24 станеться, на ранок ми прокинемося і ми можемо сказати, та, це ж, фу, давай-ка знову його зробимо взимку. Ну, зараз от такої сили внутрішньої ресурсу, як то кажуть, нема на продовження. Ми хочемо це зробити такий показовий для мене особисто День Незалежності. Хочеться. Ви знаєте, просто менш за все чомусь, Володя, хочеться, щоб 25-го хтось написав це було якось так, не підготувались. Просто зрозумійте, насправді ми майже без фінансової підтримки, ми робимо фестиваль дуже великий. Без грошей дуже-дуже важко, але... Да, ну, у нас дуже підтримують багато, але ця підтримка, вона виражається в бартерних стосунках, в людському ресурсі. Трішечки нас підтримує влада, дякуємо, спасибі міській раді. Але насправді величезний такий шмат ми робимо самі. Тому зараз важко говорити про продовження. Ми хочемо просто спробувати зробити щось інакше. Чи волонтери? І ви говорили, що існують от волонтери у вас на кожній локації. Як саме долучаються вони, чи їх вже багато зібралися? Ну, насправді, долучаються дуже просто. Ми пишемо у Фейсбуці, пишемо ВКонтакті. Зараз нас також наші засоби масової інформації підтримують, соціальні. Ось. І скрізь пишеться, що, будь ласка, ми шукаємо волонтерів, хто хоче по-новому, знову ж таки, і класно провести 24 серпня. Ми чекаємо, ми навчаємо, ми запрошуємо. І зараз знову звертаємося. У нас ще є місця для волонтерів. Заповнюється анкета просто в соціальних мережах. І все, ми запрошуємо на зустріч, все розказуємо. І все, ви є частиною нашої команди. А команда, ось якщо я зрозумів, вона, по суті, це всі активні люди, тобто будь-який, хто може долучитися і спробувати допомогти вам. Так. При тому вік цих людей, він дуже різний. У нас є хлопець, який каже, мені 16, але я з вами, пацани. Є у нас дуже такі зрілі паняночки, такі стильні, красиві леді, які приходять, якщо я можу бути чим-то полезною, звісно ж, да? Ну, насправді дуже різні люди, і оце кайфово. Дякуємо вам за таку екскурсію, можна сказати, показову вже, аби залучити до цього наших громадян, які хочуть долучитися до вашого фестивалю. Я думаю, що це насправді дуже цікава формація. По-своєму якось частина є щось із Європи, частина є щось із Америки, але головна ціль того, аби якось сімейно і цікаво і нестандартно не провести час. Ми бажаємо вам, аби вас вистачило натхнення провести цей фестиваль і аби він і далі продовжувався. Дякуємо вам. Ви можете запросити глядачів, аби вони долучилися до нього. Світлана гарно запрошує нас, вона вміє це робити. Давай, Світлана! Окей, раз, два, три, я запрошую. І насправді, шановні жителі нашого міста і, можливо, області, ми запрошуємо всіх. 24 серпня приходьте в Долину Троянд, приходьте 10, 11, 12, час, година, два, три, неважливо, коли ви прийдете, головне, прийдіть до нас, тому що ми з щирою душою і з відкритим серцем, з усією енергією, яка в нас є, ми творимо для вас цей фестиваль, хочемо подарувати вам незабутні емоції, ну, а від вас отримати також енергію, яка надасть нам потім знову творити красиве, нестандартне і цікаве для вас, шановні жителі нашого міста. Дякую, ми запрошуємо ще раз до нас у гості, вже після фестивалю розкажете, хто там ще був найцікавіше, таке, що найбільше запам'яталося.